Черкаський УБОС затримав наркобізнесменів. Молоді черкасці ретельно організували свій бізнес. Заздалегідь винаймали квартири на околицях міста, де із сировини виготовляли ацетильований опій. Готову продукцію зберігали в орендованому гаражі. Потім продавали зілля молоді біля навчальних закладів. Учасники злочинної групи були затримані бійцями спецпідрозділу «Сокіл» під час чергової спроби продажу наркотиків. При огляді автомобілів оперативники виявили та вилучили пакети з героїном на 4 тисячі гривень. Ще 250 мл наркотичного засобу на суму 10 тисяч гривень виявили під час обшуку у гаражі. Зловмисники затримані у СІЗО. Триває слідство.